Палати, де тримали засуджених із різними захворюваннями. Зламані перевернуті ліжка, розкидані речі, які залишились від ув'язнених. Зірвано підлогу. Будівля адміністрації. Тут росіяни облаштували собі кімнати. Залишки постілі, пляшки, пачки від цигарок, наліпки роду військ окупантів. Порожня зброярня. На подвір'ї зруйновані залізні паркани, побиті вікна, розписані стіни. Без змін залишилась лише капличка на території, говорить начальник установи Олександр Гавриленко. Ну, все поломане, все розтрощене, розграбоване. Машини, ну, знаю точно, що пожарну машину, скору помощь, автобус. Знаю, що це вони забрали. Його немає, цього транспорта. Наприкінці лютого окупаційні війська оточили село, де розташована колонія. У нас був прильоти, неодноразові тут були прильоти. Прильоти були по башні і були по основному забору. І в нас втік засуджений через цю диру, яка зробила, ну, міна зробила в основному заборі диру, і засуджений втік, і російські окупанти, значить, його затримали. Доставляти продукти у село припинили. Зокрема, і поставок до колонії не було. Керівництво установи винесло рішення, що собственними силами, щоб не було голодного бунта, виїжджати до міста Миколаєва, і що можна було брати продукцію. Під час окупації в колонії помер один із засуджених. Поховати його довелось на території. В момент окупації ми тут успіли навіть троїх звільнити по кінцю сроку відбування. Організовували їхній виїзд так же само, самі, для, ну, щоб вони попали до родин своїх. Договарювалися з частними людьми, які виїжджали, садили їх в машини. До установи приїжджали неодноразово, говорить Олександр Гавриленко. Шукали зброю, перевіряли, що зберігається на складах. 28 травня прийшли знову. Окружили колонію, вивезли всіх в'язнів, вивезли на 7-му установу. І співробітників розпустили, сказали, щоб їх тут не було. Того дня з колонії вивезли 97 людей. Серед них 10 засуджені до довічного ув'язнення. Наразі більшість приміщень установи заміновані. Після роботи тут саперів адміністрація з'ясує, яку документацію і техніку вивезли окупаційні війська, та плануватимуть робочий процес надалі. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина.